Да, от, давайте. Скажіть, будь ласка, хотілося б дізнатись вашу точку зору. Як ви вважаєте, чому, незважаючи на те, що, судячи з коментарів Порошенка, Україна вже зробила значний крок до європейських умов життя, більшість українців досі знаходяться за межою бідності? І друге запитання, чи вважаєте ви, що конфлікт на сході держави між Росією та Україною вигідний президентам Росії та України, які навмисно начебто його затягують? Відповідаю на обидва питання. На перше питання. Я думаю, що ми маємо говорити не про європейські умови життя, а про європейські стандарти, які дозволять українцям в результаті реформ, які відбуваються, за, на мою думку, 15, 20, 25 років перейти до тих європейських умов життя, які сьогодні є в сусідніх країнах. Не в Швейцарії, звичайно, в Румунії, скажімо, в Польщі. Тому що українська економіка 2013-2014 року просто впала. Пострадянська економіка, яка не реформувалася. І всі дуже люблять говорити про те, що це економіка, яка зазнала таких проблем у зв'язку з тим, що була така влада. Але цю владу обирали люди. Вони весь час голосували за популістські обіцянки. Вони весь час голосували за політиків, які хотіли дружби з Росією, за винятком, скажімо, там 2004 року. Весь час вони голосували за людей, які їм обіцяли високі низькі ціни на газ, відновлення зв'язків з Росією, тощо, тощо. Так що автор цього краху української економіки – український виборець. Звичайно, були люди, які за інше голосували, але більшість голосувала за те, що сталося. Сьогодні ми країна, яка живемо на кредити міжнародних фінансових організацій, в якій досі не подолана ситуацію з монополізацією цілих галузей економіки, тому що дуже важко це подолати. І ці всі процеси, вони довгі. І я повторю, якщо комусь не подобається, багатьом людям не подобається, це вони виїжджають, працюють в інших країнах. Але ті, хто хоче жити в Україні, мають будувати і для дітей, і онуків. Щоб діти і онуки дійсно жили так, як сьогодні живуть в Польщі, чи в Румунії, чи в інших країнах, які теж в 90-ті роки, на відміну від нас, провели серйозні економічні реформи, жили в серйозних проблемах. Ціни там підвищувалися на енергоносії на сотні процентів за день, за два. І тепер вони можуть приймати наших співрочисників як гастарбайтерів. Українці зробили інший вибір. І, звичайно, наступні десятиріччя будуть важкими для української економіки. Якою б тут не була влада? Звичайно, потрібна відповідальна влада. Влада, яка буде готова проводити реформи. Будете голосувати за популістів, отримаєте не 20 років, а 40. Я це казав 91-го року. Не буде реформ через 25 років, казав я, ця держава загине. Весь мій прогноз виправдався. Я тепер даю вам чіткий прогноз. Від початку реформ, а справжні реформи в Україні почалися 14-го року, потрібно відрахувати 25 років. Поки що все йде нормально. Уряди Арсенія Яценюка і Володимира Гройсмана були першими справжніми реформаторськими урядами в історії української держави. І Петро Порошенко був першим президентом, якому випала честь, як якісно чи вирішать люди 19-го року, очолювати справжню українську державу, а не російську колонію, яку очолював Янукович. Але тепер можете додати до 14-го року 25 років, плюс 5 років на військовий конфлікт, який теж забирає сили, і от отримуєте результат. Якщо 19-го року українці проголосують за популістські сили, я вийду вам і скажу, прибавте ще 10. Ну і так можна вічно. Я завжди цитую роман перуанського письменника Маріо Варгаса Льоси, який казав, що його дядько в Перу все своє життя прожив в очікуванні змін. Тому що як тільки він чекав змін, його співвітчизники знову зробили якісь ідіотські вчинки, якесь ідіотське голосування. Так людина дожила до сивих волосся і померла у чеканні змін. Це на вас теж може чекати, якщо ваші співвітчизники будуть поводитися по-ідіотськи. Я вам чесно це кажу. Ніхто не дає вам ніяких гарантій. Щодо відповіді на ваше друге питання, це питання з арсеналу ганебної, підлої російської пропаганди. Ніколи таких питань не задавайте на українському телебаченні. Людина, яка задає такі питання, ворог своєї країни. Я можу пояснити, чому. Росія напала на Україну, а не Україна на Росію. Росія окупувала Крим, а не Україна окупувала Брянську область. Росія ввела війська на Донбас, а не Україна ввела війська до Курської області чи Білгородської. Це все зробив президент Путін. Казати, що президенту Порошенку вигідно, чи будь-якому іншому українському президенту, який буде після нього, вигідна ця війна,
Це думати, що в Києві хтось має ключі до вирішення конфлікту. Це дурня. Я б навіть сильніше сказав. Просто не хочу по телебаченню це говорити. Тому що таких людей, як ви, я завжди зустрічаю. Ви їх немало в нашій країні. І завжди думаю, що з ними відбувається, що з ними в голові. Як це за ці сторіччя так українців по-холопськи виховали, що вони вірять, що той, хто їх принижує, той, хто окупує їхню землю, він винен рівно так, як той, хто обороняється. Ну що ж це таке? Що з цим народом таке відбувається? Якщо Путін сьогодні захоче, російських військ завтра на Донбасі не буде. Післязавтра не буде в Криму. Ніяка вигода тут не спрацює. Це тільки його має бути бажання. А якщо Порошенко захоче, що він може зробити? Порошенко вже зробив щось, що було пов'язано з вірою українських громадян і української політичної еліти в те, що Росія не буде застосовувати регулярних військ, якщо Україна буде звільнювати свої території. Так було 2014 року, коли ми проводили операцію українських збройних сил по звільненню Донбасу від всієї цієї нечисті, яка туди набігла. Від цих добровольців, так званих російських, і від найманців, яких вони завербували. І ми звільнили Краматорськ, Слов'янськ, інші міста, пам'ятаєте, так? І вірили, що ми зможемо дійти до російсько-українського кордону, і Росія не буде застосовувати регулярні війська, тому що це спецоперація, вона не може визнати, що є її війська. Спокійно, як тільки вони побачили, що вони втрачають цю територію. І виникає питання, якщо Порошенко цю вигідно, навіщо він це звільнював все? Для чого? Міг би спокійно собі і більшу територію їм віддати. Вони спокійно ввели регулярні російські війська, справжню армію, справжню. І був Іловайськ, і був Новоазовськ. Все це було на наших очах. І я повторюю, я впевнений, що в це ніхто не вірив, не тільки в Києві, а й в Берліні, в Брюсселі, в Вашингтоні. Ніхто не вірив, що вони насміляться на територію України ввести регулярні війська. Вони насмілились. І нічого їм ніхто не зробив. Нічого не сталося. Всі знову зробили вигляд, що їх там нет. Що потрібні докази того, що вони там є. І вони зараз біля нашого кордону тримають війська, які готові в будь-який момент почати діяти, якщо ми будемо діяти військовим шляхом, скажімо. Ну, до речі, зараз, Віталію, ці війська зовсім приведені до стану готовності номер один, адже Росія проводить бутафорські вибори так званих ватажків на окупованих територіях. Ну, це Бордо. Так, це теж правда. Але, ви розумієте, я от, чесно кажучи, іноді не розумію нашої логіки. От ми чомусь думаємо, що війна продовжується, тому що ось російська і українська сторона, тобто влада, Путін і Порошенко, заробляють на війні. Це те, що ви сказали. А от якщо Порошенко перестав би заробляти на війні, що війна б закінчилася? Путін би пішов до вас, за вашою логікою. От він дійсно би сказав, так заробляє. От перестав заробляти. Ви що думаєте, що Путін звільнить Донбас від цього? Путін на Донбасі знаходиться саме з такою метою, щоб такі люди, як ви, задавали такі питання. Щоб вони проголосували за того, за кого хочеться Путіну. Тому що Путін не залишив сподівань на те, що він поверне собі Україну. З вашою поміччю він собі може її повернути. Це ваш вибір. Це вибір українського народу. Я повторюю. Тільки український народ вирішує свою долю. Якщо український народ вирішить, що йому не потрібна ця держава, якщо він повірить в ворожу пропаганду, якщо він повірить в ідіотів, які йому розповідають хрен зна що, напевно, не можна так сказати на телебаченні, невідомо що, не буде цієї держави. Не буває держави без відповідального народу. Без відповідального народу живуть тільки колонії. Я вибачаюсь, якщо я різко, але зато чесно. Я хочу детальніше поговорити.